тактика ешелонного прикриття. Глава МВС запевняє, що український кордон на замку. Без права за кермом. Правоохоронці взялися за батьків хлопця, який скоїв смертельну ДТП у Харкові. Галерея протестного мистецтва. Сьогодні музей Майдану відкриває новий арт-простір. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Верховна Рада має бути готовою запровадити надзвичайний стан у прикордонних областях через мігрантів, але поки що такої потреби немає. Про це заявив очільник МВС Денис Монастирський під час доповіді у парламенті. Наразі силовики готуються задіяти тактику ешелонного прикриття, що дасть змогу відкривати вогонь у разі потреби. Монастирський наголосив, нині визначені близько 10 потенційних ділянок кордону, загальна протяжність яких становить 270 кілометрів. Там уже чергує авіація МВС, це 15 гелікоптерів, 2 літаки і понад 4 десятки безпілотників. А за 2 тижні військові проведуть польові навчання, щоб відпрацювати конкретні сценарії протидії ймовірному напливу мігрантів. Сьогодні, за моїм наказом, задіяні оперативні резерви Національної гвардії та Національної поліції. До охорони державного кордону ми будемо задіювати тактику ешелонного прикриття державного кордону. Так, перший склад ешелону буде без зброї, лише з захисними засобами. У разі агресивних дій порушників кордону до особового складу другого ешелону передбачено використання необхідних спеціальних засобів та зброї. Українські прикордонники затримали 15 мігрантів з Близького Сходу. Під виглядом подорожувальників ці їхали рейсовим автобусом з Мінська. Під час перевірки документів на пункті пропуску Чернігівської області заявили, ніби побачили усі принади Білорусі, а тепер прямують милуватися Львовом. Але виявилося, що до Мінська ці люди прибули кілька тижнів тому і одразу рушили до Гродненської області, що межує з Польщею та Литвою. Тож наші прикордонники завернули їх назад до Білорусі. Цієї ночі польські прикордонники зафіксували кілька спроб масового нелегального перетину кордону. За словами міністра нацоборони Польщі Маріуша Блащука, мігрантам усіляко допомагають білоруські силовики. Керують, обирають і підказують місця, які найбільше підходять для штурму та оснащують біженців спецінструментами. Варшава дала Мінську 3 дні, щоб стабілізувати ситуацію на рубежі. Інакше закриють залізничний прикордонний перехід у Кузьниці. А водночас влада Білорусі визнала 65 людей потерпілими у рамках провадження щодо злочинів проти безпеки людства. За словами голови білоруського слідкому Дмитра Гора, це двоє їхніх громадян, один росіянин, а решта – іракці. Серед них 14 неповнолітніх. На сході України проросійські збройні формування 5 разів порушували режим тиші. За добу ворог атакував українські позиції з важких мінометів, гранатометів і кулеметів біля Мар'їнки, Кам'янки та селища Нью-Йорк. Наші бійці вгамували противника вогнем у відповідь, а нещодавно армійці затримали ворожого кулеметника. Що від нього дізналися, розкаже Ігор Лавинок. По сусідам постійно 120-ті, РПГ, 82-ті. Він провокує нас. 82 або 120. Багато хто з цивільних може навіть не зрозуміти, про що йдеться. Натомість військові тут ледь не щодня стикаються з цими смертоносними цифрами. Це калібри мінометів, із яких ворог б'є по українських позиціях. Зброя заборонена Мінськими угодами. Іноді буває, що стріляють неприцільно, так аби куди-небудь. Іноді буває, коли досить таки прицільно луплять, тоді вже приходиться іноді давати їм адекватну відповідь. Після цього вони замовкають. Район Світлодарської дуги. Днями тут до рук українських армійців потрапив перебіжчик. Затримання перебіжчика відбулося якраз на цих позиціях. Він служив кулеметником у лавах незаконних збройних формувань якраз навпроти. І коли він підійшов у притул до окопів українських армійців, хлопці кажуть, йому пощастило, що вони у тепловізор помітили, що людина не має при собі зброї. Буквально приблизився вже на метрів десь 50, я крикнув йому «стій, підніми руки». Тобто, якщо будеш там щось протидіяти, чи ще щось, буде застосована вогнепальна зброя. Я його скерував, куди він піднявши руки, повільно, якби сам уже до нас.
Армійці кажуть, гість із того боку був добряче на підпитку. Та й сам він на допиті розповів, що алкоголізм серед так званих захисників псевдореспублік – явище буденне. Випивати, ну, наоборот, щоб скучно не було. Затриманий росіянин, уродженець Якутії, подався в лави найманців 2018-го. А ще в нього були російські рублі. І питала зарплату, він сказав, що 16 тисяч. А ще розповів про особливості служби на тому боці. Вона там не мед. Це, власне, і спонукало чоловіка здатися. Там над ним знущалися, тобто застосовували фізичну силу, били його. І він так собі подумав, що не хоче він більше того всього терпіти, такого знущання. На допиті ворожий кулеметник зізнався, що відкривав вогонь по українських солдатах. Його звинувачують за кількома тяжкими статтями. Зокрема, зазіхання на територіальну цілісність України та участь у терористичній організації. Із Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Агента російської спецслужби затримали харківські силовики. Шпигун був посадовцем в одній з міськрад області і збирав розвідінформацію про військові об'єкти та українських патріотів. Його кураторів цікавили маршрути переміщення військової техніки та види озброєння армійців. Отриману інформацію використовували у пропагандистських кампаніях проти України. Українські слідчі перевірять матеріали журналістів Bellingcat про зрив спецоперації з затриманням вагнерівців. Про це заявила генпрокурор Ірина Венедіктова. Членів російської приватної військової компанії підозрюють у тяжких злочинах, скоєних на сході України, а згідно з оприлюдненим розслідуванням, спецоперацію щодо їхнього затримання зірвала саме українська сторона, начебто заради угоди про припинення вогню на Донбасі. Безпосередньо історія розслідувань, вона є, вона проводиться. І нічого, звичайно, там не зменшилось. Які будуть ще допити проводиться слідство, я думаю, що краще вам запитувати безпосередньо ДБР. Всі матеріали, які проводять журналісти, всі розслідування, які проводяться, нами завжди ретельно вивчаються, завжди долучаються до справ. Тому будуть вивчатися, будуть долучатися. Правоохоронці запобігли замаху на міністра аграрної політики Романа Лещенка. Замовив його вбивство громадянина США спільно з українкою. Виконавців, тобто кіллерів, вони шукали в Україні, повідомив очільник МВС Денис Монастирський. Оперативники вийшли із замовниками на зв'язок першим і провели спецоперацію. За даними слідства, замах пов'язаний із агродіяльністю Лещенка ще 2018 року, до того, як він став міністром. Затриманим загрожує довічне ув'язнення. Відбулася зустріч замовників і, власне, того кілера, який мав реалізувати цей злочин в ресторані. І була замовлена, була обговорена повністю вся оперативна ситуація цього замовлення, що скільки було надано завдаток у розмірі 20 тисяч доларів до виконання цього злочину. Громадянин Сполучених Штатів мав виїхати з України після цього. Правоохоронці взялися за батьків Миколи Харківського, 16-річного хлопця на «Інфініті», який на шаленій швидкості скоїв ДТП. В аварії загинув водій іншої автівки. Пасажирі Харківського – дівчина та двоє хлопців – тяжко травмовані. Сам Микола зараз у СІЗО, а правоохоронці розбираються, як так вийшло, що підліток без прав їздив за кермом. Тож батькам Харківського інкримінують одразу дві статті – невиконання батьківських обов'язків і допуск до автомобіля осіб, які не мають права на кермування. Відповідальність батьків можлива саме за те, що вони надавали можливість особі керувати транспортним засобом, оскільки є ряд відеозаписів у соціальних мережах та засобах масової інформації, де підозрюваний їздить по вулицям Харкова. В разі, якщо вина батьків, одного чи двох з батьків, буде встановлена, то їм буде загрожувати до 5 років позбавлення волі. Є новини у справі щодо іншого резонансного харківського ДТП. Апеляційний суд збільшив заставу Дмитрові Лисенку. Це той водій, який у стані наркотичного сп'яніння збив двох підлітків на пішоході. Серед білого дня він
не зупинився на червоне світло. Діти дивом не загинули, досі перебувають у лікарні. Їхні батьки подали позови на 5 300 000 гривень. Минулого тижня суд відправив Лисенка у СІЗО і з правом застави 340 000 гривень. Прокуратура оскаржила це рішення, і суд збільшив заставу до понад 3 000 000 гривень. Домашній арешт, хоч і не всім, у Дніпрі обрали запобіжний захід підозрюваним у порушенні правил пожежної безпеки, що призвело до смерті 5 жінок у пансіонаті для людей поважного віку. Адміністраторку будинку Ірину Кліпер відправили під цілодобовий домашній арешт, а няня-санітарка Вікторія Богомаз має перебувати вдома лише вночі. Прокуратура оскаржуватиме це рішення, бо наполягала на триманні під вартою. Оксані Лозутіній, власниці пансіонату, запобіжний захід не обирали, вона захворіла. Слухання щодо неї перенесли на 23 листопада. Це стосується питання здоров'я моєї підзахисної, що відповідає вимогам статті 27, частини 2, пункт 4. Якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охоронюється законом, то це підстава для розгляду цього питання в закритому судовому розгляді. На даний час надана довідка про те, що вона хворіє. Однак стороною обвинувачення буде надіслано запит до даного лікувального закладу з приводу того, чи дійсно вона хворіє, чи дійсно видавалась дана довідка. Рівень зараження ковідом в Україні не знижується. Понад 20 000 нових інфікувань за минулу добу. А от кількість тих, хто одужав, більша на 2000. Від ускладнень коронавірусу померли 725 людей. Найгірші показники у столиці, на Дніпропетровщині, Запоріжжі і Полтавщині. Нині в червоній карантинній зоні 18 областей. Напередодні до них приєдналася Вінниччина. Першою дозою антиковідної вакцини щепилися 40% українців. Повністю імунізовано майже чверть населення – 9,5 мільйонів громадян. Стимулювати вакцинацію копійкою вирішили підтримати у Верховній Раді. Напередодні депутати ухвалили законопроєкт про так звану президентську тисячу. Її за попередніми планами мають виплатити усім, хто зробив 2 щеплення проти коронавірусу. І на це з бюджету мають спрямувати 3 мільярди гривень цього року і ще 3 наступного. Щоправда, не всі парламентарії у захваті від ідеї, бо витратити ці гроші можна буде лише на кіно, музей, спортзал чи подорож країною. На неї до кінця року передбачається виділити 3 мільярди гривень. Важливо, що джерело коштів – це перевиконання показників бюджету. Конкретний механізм виплати урядовці представлять нам всім незабаром. І передбачається, що це буде схоже з тим, як виплачувалась допомога по 8 тисяч гривень. Я так і бачу бабусю в моєму селі Ністаїта, на моєму окрузі, в мене таке є село. Значить, і ця бабуся йде, бере тисячу, йде на пілатес, потім йде на концерт, потім бере літак і летить у Львів послухати оперу. Ми над ким ми знущаємось. Без огляду на заборони у сільській школі на Рівненщині, де навчається понад 600 дітей, невакциновані вчителі проводять уроки. Заклад працює в очному режимі, хоча з 80 його працівників щеплені лише 5. Адже відсторонити порушників просто нема кому. Як так сталося, з'ясовували мої колеги. Імпровізований мітинг посеред шкільного коридору. Селяни обурилися, що керівник освіти ОТГ відсторонив від обов'язків директорку. У неї не було щеплення, тож згідно рішення Мінохорони здоров'я працювати права не мала. Коли ми представляли, принаймні хотіли згідно законодавства представити виконувачу обов'язків і організувати освітній процес. Пішло збурення від громади, від батьків, які не дали завершити цей процес. Ми вас закриємо і в підвалі, і перевернемо машину. Школу взагалі треба зачинити, каже головний освітянин громади, бо тут із 87 працівників вакциновані лише 5, але всі вчителі ходять на роботу і проводять уроки у класах. Журналістам у школі не раді. Я нічого не буду сказати, без коментарів. Все. А чому? Я не дозволю навчальний процес зривати.
У цій школі виникла освітня колізія. З одного боку, невакцинованих учителів ще півтора тижні тому мали від роботи відсторонити. Та зробити це нікому. Усі спроби призначити нового директора закінчилися провалом. Школа другий тиждень без керівника. Вакцинуватися педагоги відмовляються. Ми всі за вакцину, але поки що вона експериментальна, через те ми не вакцинуємося. Будемо робити ПЛР-тест. Будемо платити, робити і будемо працювати. Так? Якщо мені платити за ті тести, я піду або вакцинуватися, або розрахуюся, піду додому, буду відсторонена. Вважаю, що порушують мої громадянські права, я їх буду доказувати цивілізовано в суді. У Володимирецькій громаді 17 шкіл. У них від роботи відсторонили трохи більше 30 педагогів. Подекуди рівень імунізації уже перетнув позначку 90%. І лише в Степангороді не вакцинуються усім колективом. Тож навчальний процес для понад 6 сотень школярів опинився під загрозою зриву. Сьогодні наше завдання в першу чергу призначити керівника закладу. Ми спілкувалися з керівництвом Варварської РДА, керівник закладу повинен завтра бути призначений. І перше наше рішення все-таки для того, щоб розрядити ситуацію, це канікули, які допустимі в період червоної зони і період навчального процесу до півріччя в цьому році. І обласні місцеві чиновники переконані, навчання з порушеннями тривати надалі не може. Винятків, кажуть, не робитимуть нікому. Тепер міркують, ким замінити увесь колектив школи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Європа посилює обмеження для невакцинованих. У Словаччині з понеділка нещепленим заборонять відвідувати ресторани, торговельні центри, крамниці, спортивні та масові заходи. Аналогічні правила запроваджує Греція. Невакцинованим дозволили ходити лише до церкви. Водночас Німеччина ухвалила новий багаторівневий локдаун. Суворість обмеження залежатиме від кількості ушпиталених на 100 тисяч населення. Уряд країни також продовжить виплати бізнесу, який потерпає від ковідних обмежень. У Європейському агентстві з лікарських засобів заявили, без масової вакцинації нинішню хвилю заражень не подолати. Минулої доби у Європі зафіксовано понад 300 тисяч нових заражень коронавірусом, а загалом у світі удвічі більше. Німеччина і Нідерланди вперше відрядили своїх дипломатів до Афганістану. Спецпосланці обговорили з представниками Талібану можливість співпраці, переважно щодо гуманітарної допомоги. Гості з Європи також наголосили на необхідності навчання афганських дівчаток, а також відкритих кордонів для всіх, хто хоче виїхати з країни. Таліби своєю чергою пообіцяли гарантувати безпеку працівників гуманітарних місій. ООН неодноразово попереджала про загрозу гуманітарної катастрофи в Афганістані. Держава залежить від зовнішньої допомоги та її істотно поменшало після того, як у серпні владу захопили ісламісти. У Греції судитимуть волонтерів, які рятували мігрантів. На лаві підсудних 24 працівники гуманітарних служб, які з 2016 по 2018 рік допомагали нелегалам потрапити в Європу. Їх звинувачують у підробці документів, в незаконному використанні радіочастот та у шпигунстві. Щоправда, суд острова Лесбос відмовився розглядати справу. Мовляв, серед фігурантів є адвокат, а острівний суд не має права розглядати справу проти правників. Засідання мають перенести в інше місце. Правозахисні групи вважають процес політично вмотивованим та у разі доведення вини волонтерам загрожує 5 років в'язниці. Відтермінування свідчить про недбалість, з якою прокурори вели справу, і про безліч юридичних помилок у звинуваченнях та під час вручення повісток. У нас є чимало питань щодо справедливості розгляду цієї справи, і ми обов'язково їх порушимо в апеляційному суді. Четверо людей загинули через вибух на заводі боєприпасів у Румунії. Кілька робітників намагалися знешкодити протипіхотну міну, та вона здетонувала. Ще четверо працівників постраждали, усіх ушпиталили, їх стан стабільний. За фактом розпочато розслідування. Завод розташований у південному місті Бебень. Він постачає снаряди для НАТО і Міністерства оборони Румунії. 2 роки тому на цьому ж підприємстві внаслідок вибуху загинув 22-річний чоловік. Ще один вибух пролунав на військовій базі «Комокс» у Канаді. Рвонуло у казармі після витоку газу. Споруда частково обвалилася. Поранені 10 людей, з них 4 ушпиталили, одного тяжко травмованого доправили у лікарню гелікоптером. У приміщенні було малолюдно, бо там тривали ремонтні роботи, повідомляє телеканал CBC.
Вирощувати нові дерева в цікавий спосіб вирішили в Хорватії. Там за допомогою безпілотників за один день засівають близько 10 гектарів землі. Звідки з'явилася така ідея, знає Вікторія Парфенюк. Безпілотники-сівачі борознять небо Хорватії. За допомогою таких дронів намагаються відновити знищені пожежами ліси. Метод не новий, проте хорватські підприємці його вдосконалили. Безпілотники розсіюють насіння з невеликих капсул разом із корисними домішками. У такий спосіб формують сприятливе мікросередовище для майбутніх дерев. Ідея проєкту полягає в тому, щоб засадити територію тими видами дерев, які раніше росли на цій ділянці. Поки що використовували лише насіння різних видів дуба. За один день 5-6 таких сівачів облітають 10 гектарів землі. Ми забезпечуємо достатню швидкість посіву, аби надолужити різницю між знищеними та новими деревами. Дрони викидають такі насінневі бомби із запатентованою формулою, яка дозволяє насінню проростати дуже швидко і успішно. Лісові пожежі в Хорватії часто стаються у важкодоступних місцях. Тому повітряно-десантний метод має сенс, запевняють керівники проєкту. Цього тижня дрони засівали ділянку в муніципалітеті Промина на півдні країни. У 2009-му тут вирувала велика пожежа. На всіх цих територіях кілька разів виникали пожежі. Тут тепер низькі чагарники, навіть не ті, які тут росли колись. Наступного року власники проєкту планують вийти на міжнародний рівень. Цим методом уже зацікавилися лісники з Румунії, Чорногорії та США. Хорватські новатори хочуть долучитися до ініціативи Європейського Союзу – висадити 3 мільярди дерев до 2030 року в рамках боротьби зі зміною клімату та втратою біорізноманіття. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». В Україні готуються відзначати 8-му річницю початку Революції Гідності. До роковин музей Майдану відкриває новий арт-простір – галерея протестного мистецтва. Вже сьогодні відвідувачам презентують першу експозицію. Тетяна Радченка її вже бачила. Це центральний об'єкт експозиції – мистецький барбакан. У такій споруді 8 років тому активісти могли перечекати негоду, відпочити, приготувати їжу або залишити особисті речі. Бочка бімба, каски, на стінах мистецькі плакати – усе це невід'ємні атрибути тогочасного Майдану. На деяких – бруд, кіптява та сліди від вогню. Це ж не просто знак дорожній. Їх майданівці переобладнували у щити, тому що треба було якось захищатись від куль, від ударів дубинками. Організатори виставки намагаються якомога реалістичніше відтворити картину часів Революції Гідності для тих, кому не вдалося побачити на власні очі цей знаменитий барбакан. Саме ця кімната, дійсно, вона відтворює, ну, не повністю, тому що ми обмежені тим простором, який нам дає кімната, але вона відтворює цей простір мистецького барбакану. Навіть ті палети, які тут є, вони оригінальні. А ще відвідувачам покажуть роботи художників із колекції музею Майдану. А це майже повне зібрання вишитих бандериків Семесюка. Відомі плакати Ярмоленка, картина Олекси Манна «Викликаю Бога революції». Загалом близько 40 мистецьких робіт. Завдання показати, як формувалось мистецьке середовище, як взаємодіяло, як митці приходили на Майдан, як вони взаємодіяли з іншими протестувальниками, як вони формували середовище, яке вже після Майдану стало, ну, пішло далі і формувало вже обличчя тієї нової української культури. Побачити експозицію можна буде упродовж 94 днів. До 20 лютого. Саме стільки і тривала Революція Гідності. Тетяна Радченко, Олег Невідомський. Новини телеканал «Інтер». Відомий американський кінорежисер і актор Шон Пен приїхав на Донбас. Хоче знімати документальний фільм про Україну, повідомили у прес-центрі штабу ООС. Режисер зустрівся з українськими військовими, які захищають східні рубежі, а також побував на бойових постах, пройшов вулицями Широкиного, де точилися запеклі бої. Шон Пен – дворазовий володар премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль у стрічках «Гарві Мілк» і «Таємнича ріка», відомий за режисерську роботу фільму «Тепер я йду у дику далечинь». А фільм українського режисера Олега Сенцова «Носоріг» переміг на Стокгольмському кінофестивалі. Стрічку визнали найкращим фільмом. Виконавець головної ролі Сергій Фільмонов теж здобув титул найкращого актора. «Носоріг» – це кримінальна драма про українські 90-ті, знята спільно з Польщею та Німеччиною. Робота над фільмом
розпочалася ще 2012-го, але процес зупинився через ув'язнення Сенцова, завершили стрічку після звільнення режисера. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.